останні сюжети на передвиборчу тематику і нова екологічна локація на Волині. В інформаційному блоці від «Сфера ТВ Луцьк». З вами в студії Тетяна Нечепурук. Вітаю вас! Прихована реклама, чорний піар та перше порушення однієї з окружних виборчих комісій. Громадянська мережа «Опора», яка спостерігала за процесом президентської передвиборчої кампанії, підбила підсумки зробленого. Більше за темою розповість Вікторія Притулюк. Окружна виборча комісія округу номер 20, попри заборону ЦВК, видала штамп «Вибув» низці працівників ДВК. Це може призвести до провокацій та зриву виборчого процесу, заявляє координатор громадянської мережі «Опора» Катерина Шарпата. Також особливістю цієї передвиборчої кампанії стало те, що свою активність кандидати почали проявляти задовго до виборчого процесу. А ще ближче до завершення виборчої кампанії ми почали більше фіксувати розміщення такої друкованої продукції у заборонених законом місцях, зокрема в приміщеннях комунальної власності, в приміщеннях та на будівлях дільничних та окружних виборчих комісій, а також масове розміщення агітматеріалів на опорах електромереж. Побільшало матеріалів, що містять ознаки чорного піару та негативної інформації про кандидатів. Найчастіше це стосувалось трьох ключових кандидатів – Петра Порошенка, Юлії Тимошенко та Володимира Зеленського. Також опорівці виявляли факти поширення результатів соцопитувань без необхідних реквізитів та газети без вихідних даних. Зверталися до правоохоронних органів, це або на службу 102, або безпосередньо у міські та районні відділи поліції. І, власне, нами було подано 24 заяви з проханням перевірити ймовірність того чи іншого правопорушення. Також опорівці в час передвиборчої кампанії активно займались просвітницькою діяльністю. Найбільше уваги, каже омбудсменка Євгенія Коваленко, приділяли тим, хто голосуватиме вперше. Найприкріше те, стверджує юристка, що молодь нині дуже пасивна до виборів. Зустрічалася з студентами юридичного факультету, які голосують вперше, повідомляла їм, що можна половина з них. Речі не знала, що можна змінити місце голосування, тимчасово вони не проживають в Луцьку. Вчора ми провели в центрі зайнятості, приходили громадяни, які брали участь, військові, які брали участь в захисті нашої батьківщини в антитерористичній операції. Теж в них були ряд питань. Окрім цього, Євгенія Коваленко провела зустріч з адвокатами, які надають безоплатну правову допомогу, аби вони теж, так би мовити, були озброєні та готові проконсультувати громадян у виборчих питаннях. До слова, вчора був останній день публікації результатів соцопитувань, а сьогодні, опівночі, комунальники повинні прибрати всю агітаційну продукцію. Щоправда, є чимало прихованої реклами на користь кандидатів, яку, вочевидь, не прибиратимуть. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Що заважає лучанам виконувати свій громадянський обов'язок, йти на голосування? Та, навпаки, що слугує невідпорними аргументами, аби брати участь в політичному житті країни? Напередодні агітаційної тиші мої колеги спілкувалися з лучанами на найактуальнішу тему цих днів. Вже цієї неділі українці підуть на виборчі дільниці. Точніше, хтось піде, а хтось і проігнорує волевиявлення. Від чого залежить мотивація до голосування, цікавимось у політолога Олександра Новосада. Зараз близько 80-85% людей декларують готовність проголосувати. Тому я думаю, що явка виборців буде вища, ніж була на минулих виборах. Західна Україна традиційно голосує значно активніше. Для Луцька цілком реальна явка виборців 70-75%. Зокрема, на ці вибори молодь нібито налаштована рішуче. Проте кількісно переважатимуть, як завжди, старші, каже Олександр Новосад. Для більшості лучан вибори є важливим суспільним актом. Всі наші співрозмовники твердять – голосувати підуть. Обов'язково важливо. Обов'язково піду, тому що я рахую, що свій голос потрібно самому вирішувати ситуацію в країні, а не віддавати свій голос комусь іншому. Обов'язково. А ви самі підете? А як же? 31 березня прийти на вибори. Важливо. А ви самі підете? Обов'язково. Однак є такий відсоток людей, що вважають, на виборах їм немає що робити. Важливо 31 березня піти на вибори? Ні, неважливо. А ви самі підете? Не хочу. В цьому випадку Олександр Новосад наводить цікавий приклад.
Ми кожного дня робимо якісь вчинки, наприклад, створюємо сім'ю, наприклад, десь от будуємо будинок. Держава – це теж такий самий той будинок, і кожен має, ну, хоча б якусь цеглину збудувати, вкласти. Проігнорувати голосування – це не найкраще рішення, вважає Олександр Новосад, і радить зважати, про який рівень виборчої посади йдеться. Зокрема, у повноваженнях президента, окремі кадрові питання, зовнішня політика, оборона. Маємо про це пам'ятати. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Оздоровлення не лише медичне, а й природне. Незабаром учасники операції Об'єднаних сил матимуть нагоду проходити реабілітацію в новенькому центрі, що менш ніж за місяць планують відчинити на базі філії обласної клінічної лікарні, що у селі Тарасове. Лікуватимуться бійці не лише всередині медичної установи, а й ззовні. Про це подбали волинські лісівники. Яким чином, розповімо вже за мить. Красивий та молодий парк для лікувальних прогулянок відтепер замайорить на території корпусу обласної лікарні, що у селі Тарасове. До нас звернувся головний лікар Боголюбської лікарні з тим, щоб ми допомогли їм озеленити територію Боголюбської лікарні. От. Ми не могли не погодитися, бо це благородна справа. Ми, лісники, завжди в осторонь цьому не стояли. От. Сьогодні висаджується в даний час, це близько 200 дерев. А це молоденькі сосни, ялини та берізки. Заступник головного лікаря медзакладу Микола Юрко запевняє, що це надзвичайно потрібна справа, адже теренкур просто необхідний для тих, хто проходитиме реабілітацію, а надто тих, хто має проблеми з серцево-судинною системою. Основний вид для них – це все-таки так звані теренкури, прогулки по свіжому повітрі. Тому ми закладаємо цей так парк. Хочу відмітити небайдужість в частності лісівників, з якими фактично не треба домовлятися, а так в розмові, коли виникли питання, вони завжди йдуть на зустріч. Одночасно з висадкою молодого парку тривають і останні приготування до відкриття реабілітаційного центру. Микола Юрко каже, з волинськими лісівниками їхній заклад співпрацює вже давно. Тож сприяння є завжди та абсолютно у всьому. Особливо хочу подяку винести начальнику управління лісового господарства Волинської області, квартирку Олександру Михайловичу. Завдяки його і всім небайдужості ми можемо не тільки покращити благоустрій лікарні. Сьогодні медики разом із лісівниками висаджують дерева, а за кілька днів перед відкриттям реабілітаційного центру перевірятимуть, чи усі прижилися, аби парк мав не лише лікувальні властивості, а й гарний естетичний вигляд. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам – інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Зустрінемось з вами уже після голосування за президента. Мудрого вам вибору! Побачимось!